Рятувальники не без суму констатують, тверезими топляться лише діти. Того вечора усе почалося традиційно – природа, річка, весела компанія, оковита. А завершилося трагедією. В компанії перебувало 5 осіб, вони розпивали алкогольні напої. І потерпілий, тобто який загинув, він виявив бажання піти скупатися в річці. Тобто друзі його не зупинили, він собі пішов купатися, але через півгодини його друзі згадали, що якби його немає, він не повернувся на їх місце відпочинку, кинулися. Коли вже прийшли до річки, звичайно, вони вже його не побачили. Тоді вже зреагували, пішли до рятувальників. Ми почали проводити рятувальні роботи. Рятувальні роботи проводяться 3-5 хвилин, що ми людину зможемо спасти. В водолазному спорядженні, там глибина 5 метрів. 40 хвилин шукали, не знайшли. Вже була вечірня пора суток, це десь було вже начало 9-го, поїхали сюди. І тут в вечірнє время суток ми не маємо права вже в темне время суток проводити рятувальні, пошукові роботи. Рятувальні роботи ми маємо право проводити, пошукові вже ми не спасемо, це вже... Далі пошукову естафету підхопили надзвичайники. Обстеживши 1500 квадратних метрів дна, близько 22 години тіло хлопця знайшли на 5-метровій глибині неподалік від острова. Було прийнято рішення зв'язатися і взаємодіяти з комунальною рятувальною службою міста Хмельницьке, яка здійснює чергування по акваторії даної річки, та прийнято рішення щодо надання їм допомоги у разі необхідності. За фактом загибелі людини міліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 – умисне вбивство. Коли стається така подія, коли виявляється людина або коли людина безвісти зникає, за цією статтею саме правоохоронці вносять відомості, потім вже під час розслідування вони вже вирішують, як її перекваліфікувати або закрити. Оскільки дані направлені на судово-медичну експертизу, вони вже тоді нам дадуть відповідь, в якому стані перебувала людина, тому що під час зовнішнього огляду насильницької смерті не виявлено, ніяких тілесних ушкоджень не було зафіксовано. Тим часом рятувальники з острахом чекають на Івана Купала. Кажуть, відпочивальники часто густо не реагують на їхні зауваження або взагалі відповідають агресією на засторогу. Власне, так було і того вечора. Ми рятувальника відправляємо, визиваємо міліцію, щоб вони не потопилися. Кидаємо круги, просимо, відійдіть, не мішайте нам. А вони неадекватні всі такому, що я не можу передати. Як ще людей просити, я не знаю. Що горілка і вода – це несумістимо. Українське законодавство забороняє з'являтися в громадських місцях під шофе. Розпивання алкогольних напоїв теж на людях – табу. Однак покарання штрафом від 17 до 119 гривень аж ніяк не відлякує громадян від порушення закону. Утім, рятувальники кажуть, коли пляж патрулюють правоохоронці, нетверезих менше. Свято неслухняності починається тоді, коли правоохоронці вирушають на зміну варти. Патруль до 7 години вечора. Це сталося приблизно 7:10-7:15. З 7 до 9 тут ні одного міліціонера немає. Ми самі не в змозі зупинити людей п'яних. Ми їм не можемо ніяк повлияти. Правоохоронці кажуть, раді залучити для вартування міського пляжу новостворений велопатруль. От тільки для цього їм не вистачає двохколісних коней. На жаль, в Міністерстві внутрішніх справ і в нас немає фінансування для того, щоб закупити це все. Але ми ніяким чином не будемо відказуватися від допомоги громадян, якщо вони виявлять таке бажання сприяти міліції, виявлять бажання, можливо, закупити велосипеди. А от влада Хмельницького вважає, що проблему п'яних на воді можна розв'язати, якщо суттєво підняти штрафи за правопорушення. Якби в нас було отак, як в Голландії, що заплив за буйки, 400 доларів заплатив штраф. Чи євро. Ви розумієте? Зрозуміло би, що рятувальникам було б легше. Та головне, про що мають знати і пам'ятати громадяни – порятунок потопельника, справа рук самого потопельника. А ще – безстрашний і безсмертний – це різні поняття. Юлія Стафурова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.